Вітаю, шановні друзі! До вашої уваги прогноз погоди на вихідні 13 та 14 грудня. На сході Київської області в день близько нуля. Вночі від 4 до 6 градусів із позначкою мінус. Протягом доби мінлива хмарність. На заході в день від мінус 2 до плюс 2 градусів, вночі мінус 5. Ясно, без опадів. На півночі регіону в день, як бачимо, 0 градусів, вночі прохолодніше до мінус 8. Тут також ясно. На півдні в день плюс 4, вночі мінус 3 градуси. В столиці на вихідних в день від 0 до плюс 2 градусів, вночі температура опуститься до мінус 5. Протягом доби мінлива хмарність, значних опадів не очікується. До речі, 13 грудня вшановується пам'ять святого апостола Андрія Первозванного. Андрій Первозванний вважається покровителем морської справи, оскільки перед тим, як стати апостолом, він був рибалкою. З давніх давен збереглась традиція на Андрія слухати воду. Таким чином люди прогнозували погоду. Якщо у криниці тихо, зима буде хорошою, а якщо вода шумить, потрібно готуватись до морозів та хурделиць. Шановні телеглядачі, на цьому я з вами прощаюсь. Бажаю чудових вихідних!